Це столичний палац спорту. У квітні 2016-го з цього місця розпочалась нова сторінка в історії гурту, який навіть таку звичну справу, як видання максі-синглу, з легкістю перетворює на гучну подію. Бумбокс черговий раз зібрали аншлаг у Києві. На запитання журналістів, чи немає відчуття страху перед виступом, Андрій Хливнюк вже за традицією не втримується від жартів. Та капець. Це страшно і сумно. Я жартую, ні, не пишіть цього і нікому. Ну, трошки лячно, ясно, але раптом щось не включиться. Знаєте, розетки – це все одно китайські. Вихід, люди, мала, рок-н-рол та злива. 5 пісень та цілий калейдоскоп емоцій. Особливістю максі-синглу «Люди» стало його видання. Окрім CD, послухати бумбокс можна і на касетах. До речі, приємний сюрприз. В кожен сингл вкладено стікери та буклет з автографами. Автографи. Це десь було десь півдня, може і цілий день, десь так. Ми засіли. Ну, я пам'ятаю, що поїли двічі, тобто мінімум 4 години. І хоча на платівці є трек, записаний з іншими музикантами, презентувати своїх людей бумбокс вирішили без зіркових гостей. В палаці спорту чомусь так сталося. Там багато різних всяких штук, що ми вже вдруге граємо просто самі і без гостей. Щоб це не було схоже на бенефіс, знаєте, ми ще не такі старенькі. Почекаємо трошки, ще буде багато різних там 20 років, 40 років, знаєте, це все. І там вже гості, друзі, п'янка і так далі. Доки Андрій спілкувався з пресою, прихильники повторювали слова улюблених пісень та показували свою готовність до концерту. Композицією «Люди» гурт розпочав своє майже тригодинне шоу. Після розігріву публіки такими композиціями, як «Поліна», «Я твой» і «Шаленими танцями вокаліста», прийшла черга презентувати новий матеріал. Драйвові та ліричні треки, непідкупні емоції глядачів, в тому числі найменших, музична історія, яку палац спорту ще довго пам'ятатиме. Ну а поки Київ передає естафету іншим містам, в які бумбокс повезли своїх людей.